Загорілась квартира на другому поверсі багатоповерхівки. Пожежа виникла на кухні, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Пожежу вже погасили, зараз працівники служби надзвичайних ситуацій викидають із квартири сміття. Це квартира, де виникла пожежа. Андрій Когут живе на першому поверсі. Його квартира під тією, де виникла пожежа. Пожежа зверху. Гасили, залили кухню. Єдине, слава Богу, що тільки кухня. А там все, ми бачите, що там відбувається. Там, ну, до того йшло, просто ніхто нічого не робив, в першу чергу ЖЕК. Скільки жалілися за той хлам, за той бардак. Зверталися і з ЖЕК, зверталися і в міліцію, викликали і не раз. І всі говорять, що то не їхня справа. Наскільки я чув, вона там палила вогонь собі, грілася. На кухні розпалювала вогонь. Мешканців будинку евакуювали. Ольга Васильківська живе у будинку на Карпенка, 13. Розповідає про власницю квартири, де сталася пожежа. Жінка просто така трошечки, не знаю, хвора, чи вона там з мусорника всякий приносила в ящики, там все то забите, можете подивитися, там з другої сторони викидали з балкону. Щось вона грілась, напевне, чи що, і почався пожар, і зразу евакуація, всі почали виходити. Двом жінкам пенсійного віку, які живуть у сусідніх квартирах, надали невідкладну допомогу. Стан хворої хворих обидвох середньої важкості. Обидві жінки хворіють бронхіальною астмою. В однієї і другої виникли приступи ядухи на фоні психоемоційного стресу, підвищився артеріальний тиск. Обидвом жінкам надана медична допомога, стан хворих задовільний. Обидвоє пацієнток залишилися на місцях, вони відмовилися від госпіталізації. Ще одна людина, яка спричинила пожежу, жінка, ймовірно, з психічними розладами, це так зі слів сусідів, була виведена працівниками рятувальної служби на вулицю. Ми викликали психіатричну бригаду, бригада, під'їхавши на місці події, завела жінку до машини і провела з нею бесіду, в результаті чого жінка була госпіталізована в психіатричну лікарню. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини.